Сигне, мені написали журналу Діту. Що? Мені написали з Діту. Хочуть взяти інтерв'ю. Можна вважати нарцисизм інструментом кар'єрного росту. Тоді чому ж ти працюєш у кав'ярні? Бо я не нарциска. У мене є хлопець Томас, митець. Він не найкращий партнер. Зациклений на своїй мистецькій кар'єрі. Так, це дуже круто. Я його дівчина. Як цікаво. Він не згадував. Покажи вже. Відчепись. Привіт, Інгве. Схоже, я перша людина з такою хворобою. Я отримав твої аналізи. Вони шокують. Зробиш фото? Навіщо? Запущу, щоб усі побачили. Це була не випадкова хвороба. Я зробила це навмисно. Хтось питав, де я? Ні, ніхто не питав. Що сталося, Сік? Не знаю, мені гірше. О, господи, Сігне. Ти пишаєшся мною? Так, пишаюсь.